Вітання всім глядачам нашого телеканалу. В ефірі «Громадський контроль» і сьогодні говоримо про карантинні заходи. Яка ситуація наразі і чого чекати далі? З цього приводу спілкуємося з нашим гостем. До нас завітав Ігор Шинкарюк, заступник голови Закарпатської ОДА, а також керівник штабу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Закарпатської області. Вітаю. Доброго дня. Ну і, власне, давайте розпочнемо із нещодавнього. Великодні свята у нас минули. Чи багато наших краян повернулися в цей період додому? Насправді ми очікували, що потік буде зменшуватися. Ми всі розуміємо, що це сезонний елемент, сезонне явище, коли люди, які наші працюють за кордоном, повертаються вже на територію України безпосередньо перед пасхальними святами. Тобто це виходить за два тижні, тобто два тижні у нас є повний наплив. Два тижні у нас досить суттєво прибувало людей. І ми знаємо, що Закарпаття у нас ворота з Європи на територію всієї України, і ми, потік був до 2,5 тисяч на добу людей, які прибували. Звісно, більша частина – це був транзит, який проїжджав через територію Закарпатської області і безпосередньо в областя в інші. Ми забезпечували цей транзит, тобто доставку людей, евакуаційні заходи з території іншої держави, тобто країн Європейського Союзу, вже на територію України, і потім вже трансфер безпосередньо з пункту пропуску вже де по місцю проживання. У людей була можливість це зробити швидко. Наше завдання було головним для того, щоб не затримувати транзит на територію області з метою уникнення можливого поширення хвороби у випадку, якщо люди інфіковані. Так? Тобто задача була робити цей швидкий транспорт, ми його буквально за години здійснювали, і протягом місяця ми це робили досить успішно, і люди вже поверталися вже до Пасхи, вже були безпосередньо у себе в домівках, там разом із своїми сім'ями. Потік безпосередньо в пасхальний вечір у нас був до 1000 осіб, буквально 680 осіб був. Це був головний мінімум, який ми за місяць отримали. І сьогодні був рекордний мінімум, це буквально 260 осіб плюс, які перетнули державний кордон України. Це виключно наші громадяни. І всі вони йшли через пункт пропуску ТИС. Наразі така ситуація, вони повертаються, два тижні режим самоізоляції. Як за цим стежать? Тобто, чи багато протоколів складено десь на порушників? За весь період нашої роботи складено біля 40 протоколів про порушення карантинних заходів. Це стосується не лише громадян. Ми говоримо і про протоколи, які складаються безпосередньо на порушників. Це різного роду підприємства, а також інші установи, на яких, як на юридичних осіб, накладаються певні зобов'язання карантинні. Штабом з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в Закарпатській області створена досить серйозна розлуджена система роботи в області, яка йде структуровано в райони і з районів безпосередньо йде об'єднання територіальних громади, селища або села. Тобто у нас є чітка взаємодія між мною і керівником в області, а вниз до голови села, який очолює роботу безпосередньо вже в себе там на місці в громаді, йому, як людині, у якої є найменше осіб в ареалі їхнього проживання, є можливість чітко контролювати кожну особу, яка прибула з території іншої держави. Тобто ці узагальнення даних здійснюються районними штабами, які безпосередньо працюють вже в районі, і нами, моїм інформаційно-аналітичним центром, який знаходиться у нас в обласній державній адміністрації при регіональному штабі, який акумулює повністю всі ці дані. І вже, в принципі, кожного дня на 17-ту годину ми маємо повну картину, скільки людей прибуло. Ми розуміємо і бачимо цифру по державному кордону, скільки людей заїхало конкретно мешканців Закарпатської області. Тобто, якщо, наприклад, я бачу, що це 500 осіб приїхало, я повинен в цей день, максимум в наступний, до 17-ї години, побачити в кожному районі сумарну кількість 500 людей, взятих на облік. Окрім того, що ми їх контролюємо бланками відповідними, де вони вказують, де вони будуть проходити відповідну самоізоляцію або обсервацію. І там вже конкретно бачимо, куди людина приїхала, тому що місце самоізоляції – це не обов'язково місце його постійного проживання. Тому що буває ситуація, коли людина приїжджає, у нього є сім'я, він не хоче наражати їх на можливу небезпеку і самостійно обсервується на 14 днів в окремій квартирі. Так? Тобто місце фактичного проведення ним самоізоляції є визначальним в цьому конкретному випадку. Нами здійснюється планова робота, тобто це працюють органи місцевого самоврядування, це первинна ланка медицини і це поліція. Вони працюють позапланово, тобто вибирають собі конкретні дні, які їм необхідно, для того, щоб перевірити, чи знаходяться люди на місці. Приїжджають безпосередньо вже в ці райони, де вони там знаходяться на самоізоляції.
дзвонять, викликають людину з дотриманням заходів безпеки, дивляться, перевіряють, який в неї стан здоров'я. Співробітники поліції опитують її, як проходить її самоізоляція структурно з точки зору дотримання вимог самоізоляції і тих постанов Кабінету міністрів України, які прийняті. В подальшому є більш потужні заходи регіональні. Це робляться рейди, які організовуються регіональним штабом. По всій території області ми їх робимо раптово, тобто ніхто не знає про те, в якому селі буде здійснюватися перевірка, навіть співробітники правоохоронних органів. Тобто ми це робимо спільно, робимо загальний збір біля кожної адміністрації в конкретній адміністративно-територіальній одиниці, і вже туди спускається розпорядження, хто в які села їде перевіряти. І потім вже правоохоронці перевіряють, ми вже маємо матеріали з цих перевірок, і тобто люди знають, що йде контроль. Але самий головний контроль, який ми зробили, який нам вдалося побудувати, це повне розуміння місцевого самоврядування, і тут важливим фактором є повна співпраця органів місцевого самоврядування на рівні села, міста, а також депутатів сільської ради, районної ради і обласної ради. Завдяки їм у нас з'явилася можливість довести положення необхідної роботи конкретно в селі, відповідальність голови села як ключової структурної одиниці ліквідації наслідків надзвичайної ситуації конкретно у себе в селі. І таким чином вони мають можливість контролювати, вони задіюють громадських активістів, вони задіюють представників конкретної сільської ради, секретарів, помічників, створюють графіки, перевіряють, ходять. Окрім того, люди, які проживають в селі, вони додатково допомагають, тому що вони, коли бачать людину, тобто в селі дуже важко скрити, що хтось прибув за кордону, так? І це не говорить про те, що ми якось до цієї людини ставимося не так. Ні, люди просять людину залишатися в самоізоляції, тому що тут іде питання неможливої хвороби цієї людини або того фактору, що її здоров'ю може загрожувати небезпека, іде завдання убезпечити можливе інфікування інших людей. Тому ця робота зроблена структуровано, ми її повністю всю коригуємо і контролюємо зверху зі штабу. Окрім того, нам дуже допомагає обласна державна адміністрація і всі районні адміністрації, включно місцеві влади в містах обласного значення, тому що, наприклад, в Ужгороді живе велика кількість людей, які в Мукачеві, і безпосередньо це дуже небезпечні точки з точки зору можливого розвитку очагів інфікування. Але зараз ми дуже плідно працюємо, штаби безпосередньо в місцях також мають з нами контакти. Тому цей контроль телефонний, особистий, він є. Вже на даний час близько 20 тисяч людей зійшло з самоізоляції в зв'язку з закінченням 14-денного терміну перебування їх. І аналіз роботи первинної ланки з цими людьми вказує, що близько 500 людей лише з цієї маси зверталися за допомогою, і лише у 2-3 осіб була підозра на ковід. Інші були просто хворіли грипом. Це, в першу чергу, пов'язано з тим, що люди, які прибувають з території інших держав, безпосередньо перебували в жорстких карантинних зонах за кордоном. Тому що там правила дуже жорсткі, набагато жорсткіші, ніж в Україні. Тобто вони пройшли до місяця, тобто 2-3 тижні вони пробували на самоізоляції за кордоном. Потім ми здійснили їх евакуацію на територію України і забезпечили ще 2-тижневий контроль. Тому ця система дієва, і вона, в принципі, нам дає зараз результати тієї роботи, яку ми маємо, включно з поєднанням тим фактором, що ми реалізували власну схему по транзиту людей за територію області, дало нам можливість мати реально в потенційно одному з найнебезпечніших регіонів України ту динаміку, яку ми зараз маємо. Пройшли Великодні свята, знаємо, Закарпаття – релігійний регіон, в храми закликали закрити, в принципі, більшість говорили, що закриті. Чи не зафіксовано порушення, чи все ж таки не були відкриті храми, чи не навідувалися прихожани якраз безпосередньо у церкви? Тут цю роботу ми побудували на 3 основних етапи. Першим етапом була це робота на загальнодержавному рівні, коли, в принципі, були постановою Кабміну і відповідними протоколами ТПНС загальнонаціонального рівня було визначено певні обмеження, які дали нам можливість вже потім своїми протоколами поводити вже свої обмеження для того, щоб люди розуміли, яким чином їм треба діяти, які можуть бути і є карантинні обмеження,
для того, щоб їх не порушувати, не лише з точки зору можливого порушення там штрафування з співробітниками поліції. Питання було роботи превентивно, так? Тобто наше завдання було достукатися до людей, що треба в першу чергу самодисципліною убезпечити себе та інших від можливого інфікування, а також можливих спалахів. І ми розуміємо, що велике скупчення людей – це ринки торгівельні і храми є потенційно небезпечними, якими би вони не були. Так? І минулого тижня нам вдалося чітко домовитися з представниками цих релігійних конфесій. І як ми бачили, це досить була успішна робота. І на цьому тижні, коли вже була православна Пасха, ми зробили ідентичний протокол ТПНС обласний, який нічим не відрізнявся від того протоколу, який ми робили минулого тижня, для того, щоб всі люди були в равних умовах. Хочу відмітити позитивну динаміку роботи, знову ж таки, на рівні місцевого самоврядування і безпосередньо з селами в районах, да? Тому що у нас дуже велика кількість живе в районах. Іменно. І там був придуманий процес, він був запроваджений ще тиждень тому, зараз його перехопили, цю естафету, де Пасхи освячувалися конкретно біля будинків, де проживають люди. І місцеві органи влади зорієнтувалися для того, щоб допомогти священнослужителям посвятити Пасхи. Вони забезпечили транспортування і доставку їх і води для освячення на транспортних засобах. А якщо це були досить тривалі відстані, так, по селам, тому що у нас є села там до 5-6 кілометрів довжиною, різні бувають, і дуже важко пішки насправді в обидва боки скотити. Тому священнослужителів прямо транспортували і святили прямо з транспортного засобу. Де було більш коротші відрізки, священнослужителі йшли пішки і святили вже біля воріт. Люди виходили, насправді чудова була картина, дійсно повне єднання. І ми, як керівник штабу ліквідації, щиро вдячним, хочу подякувати за це розуміння, тому що воно виглядало насправді як єднання, тому що всі ми порозуміли, для чого насправді ми це робимо. Тобто не було жодного примусу, а протокол ТПНС носив суворо рекомендаційний характер, але люди справді послухали, і також конфесії також наш послухали. Разом з тим було до 9 тисяч парафіян було в храмах конкретно. А це за інформаціями співробітників правоохоронних органів, вони відпрацювали на відмінно на минулі, на ці вихідні. Як я щойно сказав, що завданням було превентивні заходи, не штрафувати, не затримувати осіб, які порушують громадський порядок. Більше того, їх практично не було. Всі порушення громадського порядку за ці дві доби, вони стосувалися виключно різних напрямків, не конкретно напрямки святкування. Так? Тобто, якщо були певні порушення громадського порядку, вони не стосувалися конкретно освячення Пасхи або обрядів храма. Що стосувалося в самих обрядів храмах, то там люди намагалися дотримуватися карантинних заходів, тобто ту дистанцію, засоби захисту при собі мати, тому що це контролювалося. Біля кожного храму працював наряд поліції, патрульний головного управління національної поліції в Закарпатській області. І безпосередньо вони вже оцінювали ту обстановку на власний розсуд, проводили роз'яснювальні бесіди зі всіма, для того, щоб уникнути можливих інсинуацій, в тому числі і провокацій, тому що ми чудово розуміємо, і вони, як співробітники, які працюють оперативно, отримують упереджувальну інформацію, знають, де яким чином треба убезпечити не лише парафіян, а й взагалі весь захід, для того, щоб його не скомпрометувати, тому що нам не потрібні суспільні напруження і підвищення протестного потенціалу. Ми це забезпечили, як ви бачили, на цю православну Пасху у нас також люди були вдома, дійсно, і це важко скрити, коли воно таким чином відбувається. Тому протоколів не було складено, які були пов'язані безпосередньо з освяченням, був дотриманий обряд духовний, і тут влада, органи виконавчої влади, органи центральних, безпосередньо центральної влади, це поліція, ДСНС, інші працівники, медики, всі, хто працював в цю ніч і не відпочивав, разом зі штабами відпрацювали, і ми бачимо результат цієї роботи. Сьогодні у вас була нарада з медиками. Про що йшлося, і, власне, що вирішили? Чому вона була зібрана? Вона була зібрана, в першу чергу, для того, що ми вже більше місяця працюємо в цьому карантинному режимі. Потрібно розуміти, що жодна держава в світі не має досвіду і не мала роботи в напрямку боротьби з епідеміями такого загальносвітового масштабу, так, цією пандемією. Тому ми, лікарі, ми всі вчилися, яким чином це робити. Моя першочергова задача як керівника ліквідації в області цього вірусу була зробити все максимальне,
що від нас залежить, щоб дати часовий люфт лікарям підготуватися, написати правильні протоколи, забезпечити їх всіма медикаментами, забезпечити їх медичними засобами. Тому що, як ми бачимо, в сусідніх областях, в Тернопільській, в Чернівецькій і вже в Івано-Франківській досить потужно йде, розвивається, піднімається пік цієї хвороби. В той же час хочу зазначити, що практично всі люди, які там хворі на ковід, вони всі перетинали кордони з Закарпатською областю. Тобто вони вже були інфіковані. Але виключно із-за того, що ми розробили правильний протокол дії, правильного транзиту, ми транспортували цих людей, транзитували з території області в безпосередньо місця їх проживання, нам вдалося уникнути цього. І як ми бачимо, це важко скрити, що у нас 192 хворих, зараз буде трошки більше, тому що кожен час дані змінюються. І це не є піком, але разом з тим у нас не є повного, тотального завантаження лабораторії. Так. Тобто лабораторія планово виконує свою роботу, ми планово отримуємо результати, ми маємо стандартний приріст хворих, ми маємо в процентах, це десь приблизно одна людина на 5 перевірочних тестів, лише одна людина є тест-позитивна. По інформації Всесвітньої охорони здоров'я, їхній параметр – це одна хвора людина на 12 тестованих. Разом з тим, вони робили просто ширше коло тестування контактних осіб, так? Тому у них так є. Разом з тим, у нас коло контактних трошки менше, але ми бачимо, що 1 до 5 у нас по хворобі. І ми зробили цю роботу, ми транспортували і ми дали цей люфт більш ніж в місяць для наших лікарів і для себе, для того, щоб їх підготувати. І нам потрібно було... Цю роботу зініціював штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, тому що ми повинні були взаємоузгодити роботу всіх ланок. Ми отримали досвід, лікарі отримали колосальний досвід роботи конкретно з інфекційними хворими. Ми отримали досвід по відбору аналізів, тобто є певна етапність. Наказ міністра охорони здоров'я 722, який безпосередньо регулює всю діяльність закладів охорони здоров'я і певні аспекти роботи штабів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, чітко вказує алгоритм дій на кожному етапі. Разом з тим є потрібна координація і взаємоузгодження всіх ланок, які працюють на цьому етапі. Від моменту, коли виявлений хворий дзвінка до первинної ланки, до моменту, коли ми виписуємо вже хворого або відправляємо на самоізоляцію лікування безпосередньо при першому протоколі на самоізоляцію хворого в лікарню. Було дуже багато різного роду аспектів, де втрачався зв'язок, де втрачалася координація, де було відсутність взаємоузгодження, і за того у нас були проблеми. Ми використовували ресурси, ми застосовували додаткові сили та засоби, які би, в принципі, не повинні були робити, якщо б у нас було все взаємоузгоджено. І вже з урахуванням того, що цей досвід є, після проведення значних консультацій з фахівцями і спеціалістами в галузі охорони здоров'я, окремо у нас працює ланка лабораторного центру, яка фактично була ліквідована і зараз лише відроджується, але працює вже досить потужно. Окремо ці спеціалісти, окремо спеціалісти з логістики, окремо спеціалісти з департаменту охорони здоров'я. Сьогодні була зібрана велика нарада, де були присутні всі керівники закладів охорони здоров'я в кожному районі. І завданням цієї наради було перше – почути кожного керівника, запропонувати їм новий протокол взаємодії, безпосередньо контролю і координації дій в області. Тому що ми чудово розуміємо, що чиновник, коли контролює роботу фахівців в медичній галузі, так, тому у нас виникають проблеми. Тому що є чітко виважено і визначено, що з моменту, коли приїжджає швидка допомога і відкриваються двері карети швидкої допомоги, то навколо всі повинні замокнути, повинен працювати лікар. Він приймає рішення, госпіталізація, залишення безпосередньо на самоізоляції або транспортування його в область. Все це приймає лікар екстреної медичної допомоги або безпосередньо той лікар, якщо звернулося в безпосередній медичний заклад. І будь-яке втручання в його роботу є незаконним і контрпродуктивним. Для того, щоб убезпечити лікарів від цього, ми проводимо роботу з представниками органів влади місцевого самоврядування на всіх рівнях. Про те, щоб
уникнути втручання в їхню діяльність. Ми це зробили, у нас це є. Ми повинні були через це пройти. Наступним етапом є контроль і взаємоузгодженість серед самих лікарів. Так? Краще лікарів ніхто не знає, як працювати. І ми вже по досвіду побачили, що яке би не було, яка б ланка не була між ними, між районними лікарнями, обласними, в будь-якому випадку районний лікар, екстрена медична допомога, лікар обласної клінічної лікарні, будь-який лікар все одно зв'язується і контактує безпосередньо своєму колезі, з яким він, куди він транспортує особу або куди планує. Отримавши цей досвід і весь багаж знань, провівши відповідні консультації з тими працівниками галузів, в галузі, фахівцями галузі охорони здоров'я, ми розробили протокол, де координаторами дій будуть відповідні фахівці безпосередньо з складу керівників цих закладів охорони здоров'я. Туди будуть входити представники лабораторного центру, туди будуть входити представники екстреної медичної допомоги. Це такий буде координаційний штаб в нашому штабі, який буде працювати видалено там на місцях і буде конкретно коригувати. Тобто лікар в районі з сьогоднішнього дня буде мати можливість перед тим, як приймати рішення про відправку, скоординувати з центром, куди ця екстрена швидка допомога повинна вести, в конкретну яку лікарню, в яке відділення, де його чекають. І ця лікарня, поки їде карета швидкої допомоги, вже очікує свого пацієнта. Більше того, є нюанси, де є важкість прийняття рішення. І центр, де більш фахівці більш високого рівня, можуть надати фахову допомогу, в тому числі методично в телефонному режимі, про те, яким чином треба діяти з тим, чим хворим. Тому що у нас було дуже багато проблем, коли в лікарні обласного значення, да, першої хвилі, поступали хворі на ковід, однак не мали клініки. Ці хворі повинні лікуватися вдома на самоізоляції. Однак вони поступали в лікарню, у нас були проблеми з завантаженням, зараз перезавантажені деякі заклади охорони здоров'я обласного значення першої хвилі. Для того, щоб розбити цих хворих, конкретно по районах, по лікарнях, щоб навчити лікарів не боятися цієї роботи, не боятися приймати рішення, сьогодні ми всі зібралися, сьогодні у нас була можливість подивитися один одному в очі, вислухати один одного і прийти до конкретних, чітких, виважених рішень, яким чином ми будемо діяти. Більше того, в деяких випадках ті безпосередньо заходи і протоколи, які розробляються нами як штабом з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, це, наприклад, як зараз розробляються нами протоколи по роботі з хворими, можливими хворими на ковід, безпритульними, або з представниками ромської національності, або, наприклад, військовослужбовцями, яким визначено, що вони не мають права перебування в самоізоляції. Ну, тобто, якщо людина з військової частини, так, солдат, якщо він захворів, то ми не можемо його повернути на самоізоляцію в військову частину, тому що він автоматично буде заражати інших людей. Тобто є вже купа таких моментів, елементів, які нам треба відпрацювати вже на майбутнє, тому що я націлюю себе і націлюю штаб, окрім того всіх лікарів, на те, що нам треба працювати з максимальною викладкою. Таким чином, немов у нас вже є великий, величезний спалах пандемії, для того, щоб ми були готові до цього, тому що насправді, якщо цього не станеться завдяки нашій роботі або іншим факторам, ми будемо лише раді. Якщо це відбудеться, то ми це робимо для того, щоб бути готовими. Чи йшлося на зустрічі про десь недостачу ліків? Тобто, наскільки мені відомо, засобами захисту наразі забезпечені медичні заклади, а от з ліками є певна проблема. Наскільки мені відомо, лікують антибіотиками, і от дуже часто так є, що їх не вистачає. Насправді, ну, я не лікар, не фахівець, але можу сказати з тої точки зору, що я чую, з ким спілкуюсь. Тобто, ну, зараз у нас іде, в принципі, симптоматичне лікування. В принципі, як і повсюди, це і стандартний протокол іде. Ті антибіотики, все залежить від того, який стан у людини знаходиться, там є три стадії хвороби людини. Безпосередньо вже з кожним працює лікар. Що стосується конкретних препаратів, яких немає, це особливо стосується тих, хто хворіє пневмонією, які ми замовляли з Києва. Вони пройшли в досить в малому обсязі, але вже зроблені контрольні заявки, і ми вже очікуємо, що з центрального органу постачання довольчого з Києва ми їх отримаємо. Окрім того, Закарпатською обласною державною адміністрацією, комісією, яка займається конкретно фінансами, разом з обласною державною радою виділена сума коштів, яка безпосередньо буде направлено на закупівлю цих ліків. Сьогодні було засідання цієї комісії, тому що ми провели вже значну кількість тендерів. І хочу вам сказати, що наша Закарпатська область знаходиться на досить високій позиції з точки зору освоєння коштів.
які відійшли, прийшли з державного бюджету. Тут потрібне розуміння, що коли лише почалася пандемія і почалися карантинні заходи, був шалений дефіцит від апаратів ШВЛ, закінчуючи масками і всім іншим. І ті тендери, які тоді ми вимушені були екстрено проводити, так? І якщо взяти тендери, які, наприклад, проводяться зараз, то якщо ми зараз проводимо тендер, то вже завтра у нас є поставка. Но ми досі до сьогоднішнього дня не маємо поставки тої, коли ми з самого початку замовляли. Чому? Тому що був шалений дефіцит, а ШВЛ, апарати, все інше забезпечення їхало з Китаю, з Кореї. Була черга, тривалий час, тому ми чекаємо. Зараз іде трансформація цього. Ми генеруємо ці процеси. І плануємо, що вже на цьому тижні у нас буде певні просування в цьому напрямку. Окрім того, дуже приємним фактом, я рахую, що реальним показником роботи є те, що ми відкрили гуманітарний коридор з Угорщиною. Жодна область в Україні не має такого коридору, як ми маємо з нашими партнерами. Ми його зробили автономно, завдячуючи президенту України, Офісу президента і міністру соціальної політики, які найкоротші терми, буквально за дні, прийняли рішення, внесли відповідно отримуючи до реєстру і визнали цей вантаж гуманітарним. І тепер у нас є можливість самостійно на рівні області приймати гуманітарні вантажі до 3 тонн. Безпосередньо працюючи вже з отримувачем. А вантаж, який нещодавно прибув, 8,5 тонн від уряду Угорщини, він вже розподіляється по закладам охорони здоров'я. Я хочу сказати, що у нас є можливість забезпечувати. І ми бачимо в засобах масової інформації, ми бачимо в соціальних мережах дуже багато фейкової інформації про те, що у нас там не забезпечені, є крики душі про відсутність комбінезонів. Це фейк і неправда. І зайдіть в будь-яку лікарню, запитайте, подивіться, як там одягнуті лікарі. Да, на початку у нас була ця проблема, але це не проблема сьогодення. Це проблема більш ніж 20 років роботи закладів охорони здоров'я і їх трансформації. І зараз ми в екстреному режимі повинні були зробити те, що, по суті, не робилося десятиліттями. І я вважаю, що за той короткий проміжок часу, який у нас є, ми реально зробили прорив, і зараз ми вже знаємо, як це робити, ми знаємо, як швидко це робити, якими шляхами, куди треба залучати кошти, як залучати бізнес, як залучати волонтерів. Їм окрема подяка, тому що волонтери насправді, коли у нас був невелика пауза в цьому забезпеченні, коли ми отримували вантажі, які ініціював президент України з Китаю, так, цей вантаж постійно прибував регулярно по 1-2 рази на тиждень. А були дні, коли у нас було, ну, якраз таке була пауза в забезпеченні, і волонтери нам допомагали. Так. Це була цієї допомоги, можливо, не в повному обсязі хватало, але цього було достатньо для того, щоб забезпечити постачання від одної поставки, централізованої великої, до іншої поставки. Зараз відкритий коридор з Угорщиною. Якщо нам вдасться, ми відкриємо інші коридори. Ми над цим працюємо. Окремо працює фокус-група в штабі ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка безпосередньо вже контактує з органами влади. Ми маємо прямий контакт з дипломатичними представниками, тому що ми працюємо на отримання упереджувальної інформації про громадянам, які прибувають з території інших держав. І тепер вже ми маємо сегмент роботи, це робота по гуманітарному коридору. Зараз оцей вантаж, який прибув, ну, в принципі, більшість лікарень, які отримує, реально відчує, тому що вантаж досить великий. Це бахіли, маски, окуляри, перчатки, рукавиці, спецкомбінезони, респіратори FP2. Тобто, ну достатньо великий об'єм. І контактуючи з представниками дипломатичного корпусу і безпосередньо тої організації, яка нам допомагає від уряду Угорщини, ми почули позитивний відгук про нашу роботу, тому що для нас було дуже важливим, щоб наші закордонні партнери побачили, що ми хочемо і, головне, можемо реалізувати спільний план. Ми його реалізовували в фазі евакуації наших громадян, і це стосується не лише евакуації наших громадян з території інших держав, якою ми здійснюємо зараз людей, які прибувають. Ми так само спрацювали, коли ми евакуювали наших громадян, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. І також це була непроста і важка спецоперація. Ми також її завершили успішно. Зараз одужують наші два мешканці, які були травмовані досить серйозно. Інші вже майже в той же день були. Це також робота з дипломатичним корпусом наш. І ще одна фаза – це робота по відкриттю гуманітарного коридору, з якою ми працюємо. Тому як медикаменти, так і медичні засоби ми шукаємо, використовуємо всі шляхи для того, щоб збільшити цю базу.
Ну і тут коротко, 24 квітня мають, в принципі, завершитися так. карантинні заходи. І я думаю, людей цікавить, чи будуть вони продовжені. І якщо будуть, ну, ми вже чули, що просто інший формат, але карантин буде тривати і надалі. Чи є приблизні дати? Ну і, власне, що передбачає ось цей обмеження з послабленнями? Насправді це рішення приймає уряд. На позачерговому засіданні прем'єр-міністр сьогодні повинен озвучити рішення, і його генерує, ініціює головний санітарний лікар. Він же керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації загальнодержавного рівня. Тобто ця людина, яка має повний масив інформації, справжній професіонал своєї справи, чітко регулює і бачить, які заходи нам треба вживати, враховуючи досвід країн, які навколо нас є, в тому числі Європейського Союзу. А карантин, скоріш за все, буде продовжений. Я ще не бачу рішення уряду і конкретики немає, але зі слів посадовців до того, як відбувалося це засідання, ми чітко бачимо, що обмеження карантину, тобто сам карантин буде продовжений, але будуть певні послаблення. І скоріше за все, це пов'язане в першу чергу з необхідністю запуску економічних процесів в Україні. Плюс є такий мікс, який буде пов'язаний з тим, що наші люди зараз вже за місяць, ну, дещо трошки втомилися перебувати вдома, але в той же час навчилися самозахисту, так? Навчилися використовувати засоби індивідуального захисту, навчилися дотримуватися дистанції. Тобто знають досконало весь карантинний протокол. І на майбутнє, так, ми обов'язково здолаємо цю хворобу. І на майбутнє я вам хочу сказати, що зараз кожен громадянин, який це пройшов, буде знати і розуміти, яким чином йому жити в подальшому, щоб убезпечити себе і свою сім'ю від інфекційних хвороб. Всі ланки органів державного управління зараз будуть знати і розуміти, яким чином їм діяти у випадку виникнення самої важкої ситуації. Тому що коли це надзвичайна ситуація техногенного або природного характеру, ми приблизно бачимо, де кінець цієї роботи. Коли ми боремося з невидимим ворогом, да, то це є найважче. І зараз вони всі натреновані, як люди, по всі громадяни, так і органи управління. Це дуже важливо. І саме головне, що ми за цей місяць кожен день практично працювали разом. Тому всі ці карантинні послаблення, вони по суті будуть направлені от якраз на цей елемент. І я думаю, що наші громадяни не будуть цим нехтувати, а насправді будуть так само відноситися критично до себе, критично до ситуації, якою є, тому що ми ще не вийшли на пік хвороби, не треба себе обманювати, ми розганяємося, ми розуміємо, що зараз були свята, ми готуємося і очікуємо піку хвороби через тиждень, через 10 днів після цих свят, тому що у нас були на минулому тижні святкування. Якщо ми говоримо про храми, то не обов'язково захворювання може бути передаватися в храмі. Ми чудово знаємо і розуміємо, що на ці свята всі закарпатці йдуть в гості один до одного. Діти йдуть до батьків, друзі, кумов'я йдуть до кумів. Ну, як стандартна процедура на кожні свята. Велика кількість людей від цього утрималася. Ми розуміємо і знаємо, що велика кількість не дотрималася цього і все ж таки ходила. Тому ми очікуємо таке підвищення потенціалу хвороби, але ми готові до цього, ми готуємося плотно. Сьогоднішнє засідання наше з лікарями також цьому є підтвердження, тому що навіть якщо у нас стандартна контрольована ситуація, то для штабу ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, для мене, для керівника, абсолютно нічого не вирішено. Тобто ми працюємо в посиленому режимі, тому послаблення карантину не буде означати послаблення роботи в принципі з протидії. Ну що ж, віримо, що все буде добре. Дякую, що завітали. Нагадаю нашим глядачам, хто в нас сьогодні був в гостях. Ігор Шинкарюк, заступник голови Закарпатської ОДА, а також керівник штабу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. Спасибі, що завітали. Дякую вам, до побачення. Прощаюся з гостем і прощаюся, власне, з вами, друзі. Не перемикайте, попереду чимало цікавого.